Даша Малахова сьогодні взялася приготувати один з найпопулярніших супів в українській кухні – гороховий. І, як завжди, у неї свій оригінальний рецепт. Доброго ранку всім на Інтері! Сьогодні спеціально для вас я готуватиму гороховий суп. У стародавній Греції та Римі зелений горошок був основною їжею для простих людей. Вони сушили його та варили юшки або гуляші. У Франції 16 століття зелений горошок зі свинячим салом подавали самому королю. В Росії теж були свої шанувальники цього продукту. Так, батько Петра Великого Олексій Михайлович поважав горох не менше, ніж французький король. Він обожнював їсти горошок з вершковим маслом, а ще любив горохові пироги. В мене тут вже відварюється картопля і цибуля. Я не підсмажувала цибулю, просто порізала і до неї зараз додаю горошок. Він в мене був заморожений, можна брати свіжий, але не консервований. Це головне, тому що я хочу, щоб залишився цей колір. Проварюю горошок і додаю сіль. Ну, а в блендер я можу підготувати наступні складові. В мене тут буде чудова м'ята. Знадобляться тільки листя, виключно. Темні листя також мені не потрібні, тому що вони можуть зіпсувати колір моєї страви. Так, закладаю. І також додаю вершки. Вони вже будуть чекати на мій горох тут. Все. Сіль та перець. Трошки солі, тому що вже додавала сіль і перець. Ніяких бульйонних кубиків, нічого, все справжнє, все натуральне. І якщо вам подобається олія, можна додати рослинної олії. Так. Все, закладаю свою соняш у блендер. Люблю такі блендери, тому що навіть найпростіший суп завжди можна перетворити на крем-суп, як у ресторані. Залишається тільки увімкнути. І вимикаємо. Так. Ну і ось, подивіться, який красивий у нас і швидкий вийшов суп. Додаю суп. Красивий, яскравий. Ой, смачно буде. І тепер секрет. Зовсім трошки вершків. І додаю міні-грін. Це паростки зеленого горошку. Просто їх викладаю. Ось так зверху. І трошки м'яти. Все. Мій суп готовий, а вам я бажаю зеленого настрою, гарного сонячного дня. І побачимося в ефірі ранкового Інтера. Па-па, до зустрічі.